Третина Криму відключена від електропостачання. Перебої з електрикою є у Сімферополі, Ялті, Алушті, Семиїзі та Євпаторії. У компанії «Кременерго» відключення пояснили аваріями на лініях електропередач Каховка, Островська та Мелітополь-Джанкой. У той же час самопроголошений перший віце-прем'єр Криму Рустам Тамірғалієв наголосив, до такого кроку з боку Києва Крим був готовий. Тож нині три теплові електростанції у Сімферополі, Севастополі та Керчі мають запрацювати наповну. За словами Тамірғалієва, в крайньому випадку в Криму запровадять режим економії електроенергії.